Харків'янка Тетяна принесла до благодійної крамниці пакети з одягом. Каже, вдома накопичилося багато речей, з яких її діти вже повиростали. Наконец-то знайшла таке місце, де можна було б оставити речі, бути впевненою в тому, що вони підуть на благое діло. У Харкові благодійна крамниця працює майже 6 років. Люди дарують магазину непотрібні речі в хорошому стані. А тут їх вже продають за мінімальні гроші. Частина прибутку йде на благодійність, а на іншу частину магазин існує. Окрім одягу, взуття та аксесуарів, благодійні крамниці також можна придбати книжки, іграшки та навіть посуд. Це приблизно відсотків 10 від того, що люди взагалі приносять. Коли клієнти і клієнтки приносять ці речі, ми їх сортуємо і дивимося, що ми можемо продати, а що одразу передати за потреби. Магазин допомагає людям з незахищених верств населення або тим, кому складно знайти роботу. Тетяна Григор'єва – переселенка з Луганської області. Працює продавчиною крамниці більше 2 років. В своє час мені люди допомагали. Тепер я стараюсь как-то помочь людям. Вот так. У нас очень интересная концепция магазина, потому что больше 90% вещей мы отдаем. Ну, разные организации приходят и просят, а потом приезжают и просто машинами это все забирают, вывозят. До крамниці завітала волонтерка Наталія. Розповідає, раз на тиждень роздають одяг людям, які його потребують. Приходят люди и это самое, выбирают у нас, выкладываются вещи, и каждый себе выбирает, что ему подходит. Деткам маленьким, грудным деткам. Речі до крамниці приносять різні. Продавчиня Тетяна каже, іноді покупцю може пощастити, і він придбає фірмовий одяг за копійки. У нас брендове плаття можна купити за 50-70 гривень. У нас тут часто приходять мамочки, от, наприклад, хтось принесе коляску, вони приїхали на своїй колясці, так посмотрели, ой, нам це більше подобається. Ми у вас поміняємося, і не покупають цю коляску, оставляють свою коляску. Заподаровані крамниці речі та одяг людей пригощають цукерками. Подібні магазини популярні і вдало працюють в Європі та США. Ольга Куріленко, Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».